Если бы не Александр Пуль, то город представлял бы из себя нуль. Валентина Лазебник – історикиня, дослідниця життя Олександра Поля. Вона першою знайшла цей будинок. У 1997 році з'ясувала, кому він належить. Цей участок землі відражений на плані міста Екатеринослава 1872 року. По-видимому, у 70-ті роки Поль і построїв тут свій дім. Чому саме в 70-ті, я так думаю? Тому що в це час у нього ще не було достатньо средств для того, щоб можна було построїти більше значимий дом. Після смерті Олександра Поля, а згодом у його дружини Ольги, там міг бути прихисток для жінок у складних життєвих обставинах. Пізніше розмістився готель, десь після Другої світової – дитячий садок. А між буремними 90-ми і 2000-ними частина документів просто губиться, будинок із комунальної власності переходить у приватну. В БТІ зберігаються навіть технічні паспорти 50-х років. При цьому будинку не знайдено. Поки таких документів треба проводити пошукову роботу окремо. У 2016 році дім купує швейцарська IT-компанія G-Connect. Уже з ремонтом від попередників. Стан будинку був чудовий, як зараз. Але таки бракує однієї важливої деталі. На цьому місці була дерев'яна, красива, різна веранда з кількома вікнами, типу вже кімнати. Коли з'явилася кирпична кладка, не прослідили ми, але те, що вона тут була, це, в принципі, очевидно. Компанія G-Connect лише кондиціонери поставила, а ось підвал, відсутня веранда і надбудова, кажуть, не їхня робота. Проте, хто б це не зробив, відповідних документів на зміни все одно немає. Мали б погоджувати з Міністерством культури, таких дозволів не було. Того ж таки 16-го року G-Connect встигли пережити, як вони кажуть, рейдерський захват. Вооружені люди з нашивками Айдар захватують територію. Наші дні. І нова хвиля уваги до будинку Поля почалася у 2019-му. У березні Міністерство культури України будинок, де мешкав Олександр Поль, визначило пам'яткою архітектури місцевого значення. Почалася якась процедура повернення будівлі. Це єдина будівля, пов'язана саме з життям Поля на території міста. Місто хоче зробити у будинку музей, а власники ніби й готові віддати приміщення. G-Connect в особі директора Крістіана Вольбера запевняє, вони і ходили, і писали, і намагалися вирішити це питання, але їх не чують. Я сказав так, якщо ви хочете робити тут музей, це приміщення важливе для міста, важливіше, ніж для нас. Тим часом у міського голови Дніпра своя точка зору. Запрошену ціну вважає надвисокою. В початку, коли ми почали вести з ним переговори, він сказав, що нас це будинок не цікавить, нас в першу чергу цікавить виключно новий офіс, у нас IT-компанія, це має бути там енергоефективно, повинні проведені бути відповідні лінії. Мені передали таку бумажку, на якій було написано, що будинок стоїть там 2 мільйони доларів, земля стоїть там 500 тисяч доларів, реконструкція стоїть 500 тисяч доларів. В результаті це просто мільйони. Не позиція для переговорів. Далі швейцарці провели аналіз і нібито прийшли із ринковою ціною. А 20 липня пролунала сума – 10 мільйонів доларів. Ми запропонували таку вартість будинку, яка була 6 років тому. Ринкова ціна без врахування того, що це історична будівля. Оскільки мова про міську скарбницю, то і купівля-продаж мають бути максимально публічними, зазначив Борис Філатов. Якщо ви принципіально готові продати, ми об'являємо цей питання максимально публічно і починаємо його обговорювати, щоб не було ні до мене ніяких питань, ні до вас. Це має бути транспарентна зділка, тобто вона має бути абсолютно прозрачна. Згодом зустрічалися ще кілька разів. І потім від міської влади ми не почули ні так, ні ні, ані якогось альтернативного варіанту. І на завершення дискусії процитую колег. Люди бідкаються, а влада розводить руками. Йому було предложено а. Викуп, б. Друге поміщення, в. Возможность получения нового какого-то помещения, не знаю, там, путем какой-то сложной финансовой схемы в новых зданиях. Причем мы его водили, показывали разные помещения, говорил, это не устраивает, это не годится, это мало, это много, это не в том районе. Я понял, что с ним невозможно вести переговоры, потому что их требования явно завышены. И тогда я сказал, ну раз так, тогда мы будем просто судиться. Долго, упорно доказывать свою позицию.
Крістіан запевняє, вони відкриті до співпраці, але представники управління архітектури досі чули дуже обмежені пропозиції. І у них була єдина пропозиція, на яку вони погоджувались по охоронному договору, пускати екскурсію один раз на рік на день народження Поля, і тільки три людини на рік могли потрапити у цей будинок. Тим часом власники будинку таки організували регулярні екскурсії та зробили 3D-тур. Кажуть, надихнув їх березневий наказ Мінкульту про новий статус будівлі. За декілька днів ми вирішили, що було б дуже гарно показати людям цю історичну споруду. Перший допис на Facebook-сторінці «Дом Олександра Поля» публікують 13 червня. Одразу після того, як 6 червня з'явився позов, де управління з питань охорони культурної спадщини просить G-Connect віддати будинок у власність міста, а міську раду просить заплатити за це понад 11 мільйонів гривень. Перше засідання у цій справі призначили на 30 липня. Поки підготовче. Оля Василець, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.